Мета прибуття в прикордоні. Хотів заробити гроші. На чому? На роботі. Де мали працювати? У Чехії. Кошти якісь платили за справу проєктного кордону? Так. Знали, що через тису проєкті? Так. В якому розмірі заплатили? 3-400. Чого? Яка валюта? Долари. Назвіться. Мета прибуття в прикордоні. Центр реагування на кіберінциденти Міністерства оборони виявив 3 підробні веб-застосунки «Резерв Плюсу». Сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася, ми встигли вчасно. Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. «Резерв Плюс» завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod.gov.ua, там є лінк на застосунок на App Store і Google Play Market. Номер 2. Виявлено. Ну, далі. Зараз є. Зараз є.